1 жовтня, що не буде іншого, вступає в дію новий закон, згідно якого вклеювання фотокартки по досягненню 25-45 років цієї процедури взагалі не буде. Будуть оформлюватися лише нові паспорти, ці пластикові ID-карти. На сьогоднішній день ця процедура безкоштовна, навіть якщо людина подає невчасно, але все одно штрафу немає, процедура безкоштовна. І зважаючи на те, що залишилося кілька днів, ці документи приймаються без черги, без талонів, взагалі на рецепції. Є людина, яка окремо приймає ці талони.